Ви дивитесь школу медіаграмотності на репортері. Мене звати Василь Базавлук. Сьогодні будемо говорити про фейки. Фейки, як часто ми з ними стикаємося, з таким явищем? Дуже часто, майже щодня. І, можливо, саме тому фейки сприймаються майже як друга норма. Адже фейки всюди. На сторінках соціальних мереж і медіа, на поличках магазинів та аптек, в наукових дослідженнях та чутках, що приказують наші приятелі чи подруги під час зустрічі. Ми так звикли до цього явища, що забуваємо, яку небезпеку несуть фейки для кожного з нас. Сьогодні будемо про це говорити. Я радий вітати гостя, головного редактора видання «Ізбірком», викладача кафедри журналістики Одеської юракадемії Валерія Болгана. Вітаю вас. А також доцента кафедри журналістики Одеської юракадемії Олега Прохіцька. Вітаю вас. Сьогодні ми говоримо про інформаційні фейки, і найчастіше інформаційні фейки – це пропаганда, маніпуляція, жарт. Тож, на вашу думку, взагалі, яка головна мета кожного фейку? Я хотів розпочати з того, щоб зробити приємність каналу і подарувати книжку, але тут одразу таке трошки провокативне запитання, встигнемо подарувати. Ви знаєте, головну мету фейку ми можемо визначити лише тоді, коли ми встановимо, хто є його автором. Якщо навіть не персонально, там, або не організацію, яка його розповсюдила, то хоча б ті напрямки, яким це вигідний є той чи інший фейк. Бо фейки є цілеспрямовані, і якраз ним присвячена книжка, яку ми з Олегом Володимировичем і з колегами підготували в цьому році, присвячена ворожим інформаційним операціям, і є фейки несвідомі. І нещодавно я зустрічав англомовне дослідження з цього приводу, яке якраз говорить нам, що цілеспрямованих фейків насправді набагато менше, їх лише приблизно 20% від загальної кількості, але вони зазвичай підготовлені набагато більш професійно і саме тому їх розповсюджують краще. І таким чином в результаті в загальній кількості їх навпаки 80% і зберігається ось це правило Парето про 20-80. Але в трошки зворотньому варіанті. Тобто є більша ймовірність того, що ми зустрінемо цілеспрямований фейк, хоча насправді їх трошки менше. Я б хотів додати до цього, що насправді інтернет – це така реальність специфічна, да, яка, в принципі, сприяє поширенню фейків. От, і можна сказати, що якраз от… ця реальність, фейкова реальність, вона якраз з інтернетом активно і поширюється. От якраз 90-ті роки це був такий період підготовки, а от з 2000-х на межі починається прямо от фейкометство, як іноді кажуть. Да? І можна сказати, що практика вигадування у відомих журналістів, вона теж припадає саме на період кінця 90-х. І от до сьогоднішнього часу ми спостерігаємо навіть у серйозних виданнях такі речі. І щодо того, що говорив Валерій Сергійович, дійсно можна сказати, що люди часто несвідомо поширюють. Да. От. Але от коли ми досліджували, то якраз цікавий момент, от, зокрема те, що досліджував я, що дійсно іноді один з маркерів підготовленого фейку – це те, що він такий пороблений саме, в його вдосконалювали, і він такий майже ідеальний фактично, він так заходить. Тож одна з підказочок, що це фейк, що саме він за всіма технологіями зроблений. Ще дуже важливо, що фейки мають на меті вплинути на кожного. Адже людство – це не мільярди особистостей, це не мільярди населення, людство – це мільярди особистостей. І кожен володіє свободою волі, свободою обирати той чи інший інформаційний ресурс йому дивитися. Жити у справжньому світі, як вже я сказав, це вибір кожного, і це вибір, який ми робимо щодня. Знання та критичне мислення – найкращий захист від більшості фейків, адже в їхній основі комбінація правди, напівправди та вигадки. Тож, Олеже Володимировичу, на вашу думку, як побудовані фейки та чи завжди вони будуть неправдиві? Ну, фейк, мені здається, за своїм визначенням, це, да, англійською мовою це підробка, да, несправжній. От, тому, ну, мабуть, неправдивість це буде завжди. А от що стосується технології, ну, насправді, от навіть у нашому дослідженні дуже багато ми знайшли різних варіантів. От, тобто, якщо так пробувати щось моделювати, то я б сказав, що професійний фейк, він
б'є на якісь актуальні теми. От. Тобто він має зайти. Припустимо, один з варіантів поширення – це соцмережі, і вони мають на меті якраз захопити соцмережі, щоб воно пішло. Тобто ми захоплюємо якусь актуальну тему, от. Ми захоплюємо, можливо, якийсь актуальний мем. От. Ну от, припустимо, на, є відомий мем на пісню Шуфутинського «3 вересня», «3 сентября». От. І низка фейків якраз пішла про Зеленського, припустимо. Тобто якраз напередодні виборів політична тематика актуальна, припустимо. І якраз оцей фейк про 3 сентября, 3 вересня, він був запущений і дуже активно поширювався. От. Також можна сказати, да, от ви правильно зазначили, що найбільш якісні фейки, вони поєднують правду і напівправду. Так людям легше це зачепити, вони погоджуються з якоюсь частиною, і свідомість працює так, що якщо ця частина правдива, то, мабуть, друга частина теж буде правдива, чи там третя. А от, і, до речі, якраз от відомий, ну, можна сказати, борець навіть з фейками, це Гороховський, відомий фахівець, який займається фактчекінгом, він якраз у своїй класифікації зазначає, що найскладніші фейки для тлумачення, декодування – це такий п'ятий рівень, якщо я не помиляюсь, це ті, які якраз є напівправдою. І він навіть називав політиків, які максимально ефективно використовують саме цей п'ятий рівень. От, ну, я не буду називати прізвища, але да, я їх пам'ятаю. Дякую. Валерію Сергійовичу, читаючи різні телеграм-канали або сайти інтернет-видань, ми можемо потрапити на слова такі клікбейтові. На кшталт «шок», «сенсація», «стала відома страшна правда». Найчастіше такі матеріали невідомого походження та навіть не мають свого автора. Як реагувати на такі новини звичайному читачу та правильно їх фільтрувати? Мені дуже до вподоби, що звичайний читач, і насправді я до них відношу і нас самих, бо ми теж в деяких каналах знаходимося як звичайні читачі, почав не сприймати ось цю цю історію, і з'являється така собі спеціальна сліпота на такі прояви, як шок, сенсація, скандал тощо. І багато людей вже не натискають на все це, і це мені дуже подобається. Тобто в нас, ми перейшли ось цей момент, спочатку це було з рекламою, коли ми перестали сприймати будь-яку рекламу як правду. Тепер те саме відбувається з такими новинами. Тому все рідше це зустрічається як такий формат, хоча досі є люди, які на це натискають. Ну, на жаль, поки що ми не всіх ще переконали в цьому. Але найголовніше, по-перше, самі 300 разів подумайте, чи це треба вам туди переходити? Не потрібно. Чим більше емоцій у вас викликає цей заголовок, тим більше ймовірність того, що він є маніпуляцією над вами. А по-друге, я всім раджу, і навіть людям, які професійно хочуть займатися соціальними мережами, не репостити взагалі інформацію, як умога менше репостити інформацію. Навіть якщо вам дуже хочеться сповістити когось про те, що хтось збирає на допомогу, це мають бути лише дуже перевірені джерела. Бо якщо це може бути, наприклад, якийсь благодійний фонд, якому ви 100% довіряєте, який ви особисто, наприклад, знаєте, але не репостити інформацію про те, що хтось комусь збирає на там допомогу на лікування, якщо ви особисто не знаєте хоча б когось з фігурантів цієї справи. Зазвичай це один з таких дуже яскравих емоційних прикладів того, як вами можуть зманіпулювати, і взагалі це може бути фейком. Були випадки, коли навіть несправжніх дітей, наприклад, лікували таким чином. Олеже Володимировичу, Валерію Сергійовичу, таке питання загальне. На вашу думку, хто і як саме повинен нести відповідальність за створення та розповсюдження фейків, і хто має це контролювати? Можливо, на рівні журналістки. Ну, важко сказати, як це можна проконтролювати, да. А от тут, звичайно, такий складний момент. От контроль і свобода, да, такі поняття. Вони мають дуже тонко поєднуватися між собою, оскільки якщо ми будемо приймати нові закони, то це серйозні обмеження для журналістів. І, як правило, от в нашій країні, скажімо, кожен такий закон, він якраз, от, ну, нібито от, такий приклад класичний, це закон про захист суспільної моралі. Нібито і звучить прекрасно, і там є дуже хороші моменти в цьому законі, але дуже багато утискали і журналістів за цим законом, і письменників, і художників, і це, ну, вочевидь, і навіть мультфільми забороняли. Ну, тобто це вже щось складне і неправильно виходить, да? Тому тут має бути якийсь розумний баланс. Тому я думаю, що скоріше,
ми маємо все ж таки триматися концепції права. Тобто, якщо дійсно щось конкретно порушується жорстко, то треба карати. От. Якщо це щось, скажімо, на межі етики більше, то, мабуть, тут, скоріше, відповідальність людини, яка приймає інформацію, реципієнта. Да? Тобто він має розвиватися, вдосконалюватися. І, на моє переконання, чим більше ти працюєш над собою, читаєш і знаєш, тим легше тобі віднайти фейк, коли ти його бачиш. А з приводу журналістської етики, можливо, фейк – це якесь публічне покарання тому, хто його створив? На вашу думку, як ви вважаєте? Якщо мова йде про те, коли медіа розповсюджують фейки, то медіа дійсно можуть нести певну відповідальність, але питання в тому, що ця відповідальність має бути співпідставна з тим, яке саме це порушення. В 95, а то й більше відсотках випадків цим покаранням може і має бути саморегуляція медіа. Тобто, наприклад, це може бути дружнє застереження від комісії з журналістської етики. Лише дуже невеликий відсоток повідомлень медіа підпадають під адміністративну і ще менше під кримінальну відповідальність. Хоча такі є. І ось тут має дійсно йти вже питання про те, що ці медіа мають нести відповідальність і, можливо, навіть бути закритими. Але це має бути внесено у відповідні відділи законодавства, по-перше. По-друге, мають бути відповідні зміни до кримінального кодексу внесені. І тільки тоді ми зможемо говорити про конкретні покарання. Бо, наприклад, мені дуже сподобалося, як пан Андрій Куликов, голова комісії журналістської етики, визначився з приводу каналів, що закрили в Україні нещодавно, що чи подобається йому те, що говорять на цих телеканалах? Абсолютно ні, бо там є відкрита антиукраїнська пропаганда. Але чи подобається йому, як закрили ці канали? Теж ні, бо до законності такого рішення є дуже багато питань. 26 березня 2021 року вступив у дію закон, який підписав президент України Володимир Зеленський. Це закон України про внесення змін до статті 259 Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. На вашу думку, чи повинні правоохоронні органи захищати суспільство від таких фейків, навіть такими репресивними методами, та як ставитись до цього закону особисто ви? Якщо можна, я почну. Я дуже добре ознайомлений з цією ситуацією, і насправді тут відбулося дійсно погіршення ситуації для тих, хто телефонує. Я просто поясню нашим глядачам, про що йде мова. В першу чергу мова йде про тих, хто, наприклад, телефонує, повідомляє про мінування того чи іншого об'єкту чи закладу. І в таких випадках завжди була кримінальна відповідальність. Питання зараз тільки в тому, що її, по-перше, збільшили цю відповідальність, по-друге, з'явилися деякі інструменти по тому, як саме визначати цих винуватців. Бо раніше це були, в першу чергу, телефонні мінування, і там було відносно легко знайти, хто саме телефонував цим, там, або навіть коли це було вже з мобільних телефонів. Але зараз ситуація погіршилася тим, що це дуже багато таких повідомлень стали з'являтися з анонімних електронних пошт, які на один раз використовуються, відповідно надсилаються. В таких випадках стало важче визначати, і цей закон насправді спрямований і на мою думку, і на вирішення обох проблем, і для того, щоб зменшити бажання людей це робити, і для того, щоб покращити спосіб для правоохоронців можливості їх знайти. Угу. Ну, я чесно зізнаюсь, хоч на телебаченні це не прийнято робити, що я не бачив цей законопроект. Але я хочу сказати, що якщо він тільки отак звужено буде працювати і функціонувати, то, здається, це все добре. Але я хочу сказати, що в Китаї якраз прийнято закон, який бореться з завідомо неправдивою інформацією, і це закон саме такий драконівський, як кажуть.
оскільки там він прийнятий, ну, можна сказати навіть так, навмисно для того, щоб боротися якраз з журналістами. І там от приписується, можна показати пальцем на журналіста і сказати, завідомо неправдиво, за грати, до побачення, да? І в них воно так починає працювати. Тож, сама оце формулювання, як визначати, да? Це буде велика проблема, як визначати завідомість, да? В голову ми залізти не можемо. От. І якщо оцей китайський варіант, ну, не дай Бог, до нас прийде, да? Якщо, як Валерій Сергійович каже, оце така вузька, вузьке застосування, да? То, в принципі, воно виглядає як непогано. Боротьба з фейками вплине якось на свободу слова, на вашу думку? Не просто вплине, вона вже впливає. І в Україні створено щонайменше дві інституції, які спрямовані на боротьбу з фейками, причому в різних проявах. І в нас останнім часом Рада з національної безпеки та оборони України перебрала на себе частину не дуже притаманних їй властивостей, почавши, власне, з телеканалів, але зараз ми бачимо і дуже багато санкційних питань, які викликають, знов-таки, в нас, як журналістів, питання, чи не розповсюдиться потім ця така собі система охоти на відьом, чи вона розповсюдиться і на нас теж. Бо, звичайно, що нікому не хочеться бути покараним лише тому, що ти комусь не подобаєшся. А ось такі моменти, коли, власне, без законодавчого визначення в нас зараз закривають медіа, це і може до такого призвести. І, до речі, законопроект про медіа, про який ми вже говорили неодноразово, він фактично нас не захищає від цього, а навпаки може створити декілька інструментів, які призведуть до погіршення ситуації. Наприклад, Національна рада, яка оця об'єднана, яка має бути створена замість Національної ради з телебачення і радіомовлення, фактично ось може стати таким собі цензурним органом. За гіпотезою третьої особи, ми вважаємо себе розумнішими та освіченішими, ніж інші люди. Ефект третьої особи стверджує, що ми схильні переоцінювати вплив масової комунікації на сприйняття і поведінку інших, але при цьому недооцінювати її вплив на себе. Тож я пропоную вам зіграти у таку гру. Я знаю, що ви граєте і у «Що, де, коли», тому ця гра для вас буде не в новинку. Сьогодні я проводив цю гру на своїй сторінці в Інстаграм, можливо, підписані, можливо, бачили, але відповіді я не розголошував ще, тому у будь-якому випадку це буде цікаво. Що ж, почнемо з такого цікавого фейку, який з'явився вже досить давно в інтернеті. Чи правда, що місце вакцинації від COVID-19 може притягувати магніти? Як ви вважаєте? Ну, зрозуміло, що ні. Ви знаєте, якщо дуже довго не митися, то, в принципі, магніт може притягувати фактично будь-яке місце на тілі людини. Ну, але, звичайно, що це фейк. Насправді, от ми на цьому прикладі можемо навіть розібрати, як з фейками боротися. Да? Тобто, якщо монета – це залізо, да? І там всередині руки має бути якийсь потужний магніт тоді, да? Щоб він її тримав. Ну, теоретично хоча б, да? Але як він може з'явитися, якщо просто ми вприснули якусь рідину, да? Тобто це абсолютно нелогічно. З точки зору фізики це ніяк не можна пояснити. Ну, хіба що прибульці якісь сигналами своїми тримають. Да? Я, на жаль, не дуже на фокусах орієнтуюся, але я бачив багато людей, які не є професійними фокусниками, які можуть тримати монету майже на будь-якій частині тіла, там, на лобі, на носі і так далі. Так що, але взагалі, дійсно, пандемія стала прям дуже великим способом тяжіння до фейків, і деякі на цьому непогано заробляють. Я от бачив минулого тижня рекламу вже такого спеціального пристрою, який якраз має нейтралізувати дію вакцинації. Це взагалі щось. Причому він нам коштує дуже недорого. Спочатку вакцинувався, а потім раз вколов і де вакцинувався. Там навіть не треба вколювати, здається. Там просто підносиш і все. Так що відповідь правильна, це фейк. Це такого побічного ефекту не існує. Наступна новина з'явилася також нещодавно. У США представили летюче електротаксі. Що ви можете сказати з приводу цієї новини? Ну, я не знаю з приводу конкретно цієї фотографії, чи відноситься вона до такої презентації, але я знаю… Так, це було саме з цим електротаксі.
Ну, я ж кажу, я не знаю конкретно щодо цієї фотографії, це треба перевіряти. Це, до речі, може зробити кожен, це не дуже важко. Але я знаю точно, що щонайменше 5 компаній в світі зараз розробляють летюче електротаксі, так що це сама по собі інформація про розробку таку, вона не є фейковою однозначно. Ну, а конкретно новину треба перевіряти. Ну, тут да, тут момент саме якраз представили. Да? Тобто, наскільки готовність? Ми знаємо ще з тих фільмів, як «П'ятий елемент», да, що воно має літати все. І так, ну, дуже серйозні розробки зараз ідуть, безперечно, але от момент представлення, да, його б треба було перевіряти, в принципі. Так, бо тестовий варіант я бачив особисто на відео, так що... Тобто, все ж таки, це... Не фейк. Ну, швидше за все, це не фейк. І це правильна відповідь. Це комерційний запуск планується на 2024 рік. Перші аеротаксі Maker з'являться в Лос-Анджелесі та Майамі. Угу. Наступна новина також дуже поширена. До речі, вибачте, можна от, так. З приводу летючих аеротаксі. А чи знаєте ви, що в Україні є компанія, що розробляє приватний маломоторний транспорт і зараз його продає по всьому світу? І багато хто вважав це фейком, а виявилося, що це насправді якраз реально діюча компанія. До цього моменту не знав, чесно скажу вам. Чи правда, що в США за 9 місяців від вакцини проти COVID-19 померло більше 10 тисяч людей? Саме від уколення, да? Так, внесення так, рідини. Так. Ну, скоріш за все, ні. Надто велике число. Так, це якраз дуже схоже на фейк. Причому ось ці круглі дати, які використовують, круглі числа, цифри, які використовуються, цифри, да. Вони насправді дуже-дуже от якраз часто притаманні фейкам, і по ним легко виділити. Причому 9 місяців, насправді, це теж емоційна дата для багатьох, бо насправді вакцини ж з'явилися на рівно 1 січня. Да? А 9 місяців для багатьох – це такий собі період, який сприймається на такому підсвідомому рівні. Ну і 10 тисяч, звичайно, теж. Так, це повністю фейк, тому що ці люди померли не від вакцини, а від хвороб, інших хвороб. На жаль, коронавірусу, на жаль, вже набагато більше загинуло. Тому вакцинуйтесь. На жаль, респонденти в Інстаграмі, 70% респондентів сказали, що це правда. Ось така думка людей. Австралійські ему – єдиний відомий різновид птахів із зубами. Що ви скажете на це? Зоологія не дуже сильний. Тут, можливо, критичне мислення вже. Знаєте, я, конкретно ця фотографія, я не можу сказати по ній лише, що це ему. Але, наскільки я знаю, то взагалі зуби або їх аналоги є в доволі багатьох різновидів птахів. Так що це не схоже, принаймні. Точніше, це схоже на фейк, тому що тут визначено, що це єдиний відомий різновид. Я думаю, що насправді таких птахів набагато більше. Сумнівно, що він один, скажімо, да? От якщо б я так розбирав, нічого не знаючи, як в моїй ситуації, то єдиний це, а чому це він такий єдиний, за якими такими показниками, як так природа прямо розпорядилася, да? Ну, можливо, там 2 чи 3 види такі, да? Це все одно виняток, але, да, і, логічно було передбачити, йому ж якось їсти треба. Це була, до речі, досить клікбейтова фотографія у свій час. Фотографія, звичайно. Так. Але все ж таки, насправді, зуби додані у фотошопі, у фоторедакторі. Так. Хоча, насправді, я ж кажу, аналоги зубів є в деяких видів птахів, тому це виходить подвійний такий фейк. На жаль, це фейк, так. Але фотографію дуже легко перевірити, ще раз повторюся. Якщо ви цього ще не вмієте робити, є дуже коротке, легке навчальне відео прямо в Google. Подивіться, як вони це рекомендують робити. За підсумками 2020 року Україна увійшла у топ-10 країн світу, що отримали найбільший прибуток від біткоїну. Що ви скажете на це фото і на інформацію? Взагалі з цього заголовку, принаймні, не зрозуміло абсолютно, хто саме отримав прибуток. Бо якщо Україна як держава, то я даю 99%, що це фейк. Україна як держава досі ще не врегулювала криптовалюти. Мені теж саме формулювання не дуже подобається. От. Якщо Україна як підприємці українські? Українські підприємці могли, бо в нас насправді є навіть декілька доволі відомих політиків, які є там взагалі майже там, не рекордсменами світу, але одним із найбільших тримачів біткоїнів в світі, тому це абсолютно не дивно. Да, в Україні бум біткоїнів насправді, дуже багато людей цим якраз цікавиться цією темою, так що цілком якраз от з точки зору, що деколи було б логічно сказати так, оскільки Україна
принципі, да, кризова, але тут якраз от що такий цікавий факт. Таки заголовок вами фактично зманіпулював, да, бо Україна увійшла. Так. Ну, взагалі, правда чи фейк? Ну, я думаю, правда. Що якщо бізнесмен, то швидше правда. Так, і це дійсно правда, тому що за даними дослідницької компанії був опублікований реєстр з 25 країн, і Україна там посіла 10 місце, тому увійшла у топ-10. Тому це правда. Наступний фейк також досить поширений. Фейк чи правда, не знаю, зараз скажете. Жінка в Канаді вивела свого чоловіка на повідку, щоб обійти карантинні обмеження. Можливо, пригадуєте цю новину, можливо, бачили. Я впевнений, що бачили. З точки зору логіки, що доколи, знову ж таки сказав би, що так воно так було. Через те, що були дуже в деяких країнах дивні карантинні обмеження, наприклад, з приводу того, щоб там вдвох-втрьох не можна гуляти, а з тваринами можна, то я не здивуюся, що дійсно це могло бути. Я не бачив особисто саме цієї новини, але бачив схожі. Було дуже багато жартів з цього приводу, в українських, зокрема, так, журналістів, які якраз навіть писали конкретні тексти, як обійти обмеження. І там була система жартів, як це можна робити. Тому, в принципі, в контексті цієї теми я б не здивувався, якщо б люди просто так пожартували. Тобто відповідь? Я думаю, що це правда. Правда? Да. І я б порадив іще нашим глядачам звертатися. Є дуже багато в Україні ресурсів, і не тільки в Україні, які, власне, розвінчують подібні фейки, якщо вони відбуваються, і чи перевіряють їх, якщо це правда. Тому інколи достатньо забити деяку інформацію, і вам дуже швидко видасть, чи це правда, чи це фейк. Але найголовніше, хоч трошки починайте сумніватися. І це дійсно правда, хоча мені в інстаграм всі писали, ні, фейк. Дійсно, жінка вивела свого чоловіка на повідку, але поліція Канади все ж таки виписала їй штраф у розмірі 1500 доларів. Тобто не спрацював такий лайфхак. Прикро. Не змогла назвати чоловіка собакою. Наступне питання. Папуги породи Жако поширюють коронавірус. Через це у британському графстві Лінкольншир в парку дикої природи папуг відправили на карантин. Який саме факт з цих двох ми маємо розібрати? Я б навіть трьох сказав. Ну, тобто тут, Василь, треба все ж таки уточнити. Тут більше за запитанням, чи саме через коронавірус? Ну, якщо поширюють коронавірус, то це фейк. А от чи могли відправити? Могли. Бо, скажімо, у Данії там просто оці песців знищили просто десятками тисяч. І це було жахливо дивитися насправді. Тобто те, що зараз страшні оці фейки поширюються, ну як в Британії, скажімо, вишки 5G оці, да? Тобто, ну нібито Британія це така цивілізована країна, але люди пішли і ламали оці вишки, да? Збивали їх. От, тобто якраз припустити, що хтось їх відправ на карантин, я б цілком міг. Але ще зауважив такий момент, що насправді багато тварин може передавати різні види коронавірусу. Бо коронавірусів насправді існує дуже багато. Окрім COVID-19, є ще декілька десятків різновидів, які вже багато. І насправді ми з деякими навіть вже стикалися в історії. Просто людство має дуже коротку пам'ять в цілому. Та тільки вчені, да, її там зберігають. А люди дуже часто не пам'ятають, що було кілька років тому. Тому я не здивуюся, якщо дійсно папуги можуть передавати коронавірус, ну і але питання в тому, чи там чи COVID-19, чи ні, чи який там штам. І тому я не здивуюся, якщо це правда. Тобто ви вважаєте правда, а ви вважаєте, що фейк? Ні, то думки... тобто папуг відправили на карантин, правда. Це правда. А те, що вони коронавірус переносять? Думаю, що ні. Ну, знову ж таки, якщо ми про COVID-19 говоримо, да? Так, так. Насамперед так, це фейк, але інформація напівправдива. Тому що папуг дійсно відправили на ізоляцію, але не через коронавірус, а через те, що вони використовували нецензурну лексику. Ось така кумедна ситуація вийшла. Не виграв, трішки... а програв, і не в карти, а в доміно. Да? Хоча дійсно, деякі тварини можуть переносити, і відповідно цим теж можуть скористатися, але в інший бік, наприклад, дуже багато фейків, особливо на першому періоді пандемії, було з приводу того, яких саме тварин їли в Китаї для того, щоб захворіти. Дякую вам за цю гру. Зараз ми побачили, що дійсно фейки можуть бути як і жартівливі, повністю безпечні для суспільства, але є і фейки, які несуть певну загрозу та впливають на думку кожного. Валерію Сергійовичу, таке питання до вас. Наскільки фейки поширені в Україні саме під час передвиборчої кампанії? Ми минулого року робили великий моніторинг передвиборчих
медіа, і соціальних мереж, і деяких політиків, і можу констатувати, що особливо за кілька тижнів до виборів кількість фейків зростає, кількість маніпуляцій зростає. От я тепер дійду до етапу, коли ми можемо навіть з Олегом Володимировичем підписати книжку, бо ми частину цієї інформації відобразили в нашому виданні «Ворожі інформаційні операції». Вона абсолютно безкоштовно є в інтернеті. Будь ласка, якщо комусь цікаво, можете її завантажити. Ну, а в редакції телеканалу «Репортер» тепер з'явиться і друкований варіант. Тому ми можемо констатувати, що дійсно їх стає більше. І тому, ну, згадаємо просто дуже важливий для нас, для журналістів, вираз, да, з приводу того, що ніколи не брешуть так, як брешуть перед виборами, після полювання та після рибалки, да, якщо не помиляюсь. Да, ну от, бачите, навіть можна точно не пам'ятати цей вираз, але ці три моменти точно це такі от прям емоційні речі, на які дуже часто люди реагують. Дякую, да. Дуже цікаво, дійсно. Да, поки я підписую Олега Володимировича. Да. Олеже Володимировичу, таке питання до вас є, ось з приводу цієї гри навіть. Як ви вважаєте, чому люди все ж таки не можуть відрізнити правду від фейку? Чому зараз це складно? Ну, насправді, на моє переконання, залежить великою мірою від того, як людина працює. От. Скажімо, люди, які дотичні до медіа, які постійно читають, постійно передивляються якісь матеріали, перевіряють, їм легше все ж таки. Да? Ну, мені здається, що ми непогано з Валерієм Сергійовичем зіграли, от, з нормальним відсотком. От. Тобто просто навіть от, беручи те, як мені було грати, я бачив різні схожі приклади, можливо, не конкретно ці, да? Але схожі ситуації були. І я брав просто оці ситуації і за принципом аналогії бачив, що, скоріш за все, воно буде так. Да? І, ну, в принципі, більшість, да, було правильно. От. Тому я б всім порадив розвиватися. Да? Треба побільше читати. Важливо читати, ну, от якщо ми говоримо про медіаграмотність саме, то от на порядку денному то, що лежить. Не обов'язково там якісь історичні там книги, да, там 13 століття, а саме от сучасний порядок денний. От. І якщо ви будете бачити, що поширюють які блогери, ви будете знати, де вони пересмикують. Да? Тобто блогер, скажімо, політичний блогер, він завжди має оцей свій вектор спрямований. Да? І якщо у нього є цей вектор, то ми точно знаємо, де він має пересмикувати, щоб виграти на виборах. Да? Ми будемо очікувати тут брехню. От. А в іншій ситуації, яка йому не так принципова, він може навіть корисні речі і цілком правдиві робити. Да? Допомагати, скажімо, людям. Я неодноразово знаю такі приклади. От. Тож, в принципі, якщо ви, скажімо, знаєте оцих блогерів, ви знаєте, де їх можна ловити вже, да? І ви передбачаєте, де це можна ловити. Якщо ви дивитесь різні засоби масової інформації, різні телеканали, скажімо, читаєте різні ЗМІ в інтернеті, то ви бачите дуже багато подій. І у вас з'являється оцей принцип аналогії, коли навіть якщо не знаєте конкретний факт, ви можете сказати, ну це ж таке вже було, да? Навіть деякі фейки, вони повторювані. Скажімо, уколи, які роблять в кафе, припустимо, чи на дискотеках, да? Смертельні якісь уколи. Да? Я цей фейк колись бачив, потім 5 років минуло, і студенти кажуть, господи, Олег Володимирович, там колють оце. Я кажу, ну знаєте, я б, можливо, навіть і злякався, якщо б не було цієї п'ятирічної порядку денного, да? І всіх цих подій вже не було. Так що, в принципі, якщо ви постійно стежите за тим, що відбувається, вам буде набагато легше це ловити. Валерію Сергійовичу, підсумовуючи нашу розмову, не можу не запитати у вас, наскільки важливо сьогодні, у 21-му сторіччі, бути медіаграмотним та розумітися на всіх нюансах, які чекають особистість, чи то на телебаченні, чи на радіо, чи в газеті, або інтернет-виданні. Це дуже просто. Якщо ви хочете, щоб вас використовували, не будьте медіаграмотним, вас будуть використовувати. Це дуже багато кому вигідно і з точки зору політики, і з точки зору бізнесу, і навіть, що найгірше для нас, з точки зору інших держав. Тому можете шерити, можете репостити, будь ласка. Але якщо все ж таки ви хочете собі, своїм дітям добра і кращого майбутнього, ну, тоді вже трошки думайте і замислюйтесь над тим, чи потрібно вам діяти так чи інакше, по-перше. Ну і по-друге, обирайте якісні джерела інформації.
Дякую вам за розмову сьогоднішню. Дякую вам за такий прекрасний подарунок. Будемо читати усією редакцією телеканалу «Репортер». Дякуємо. Дякую взагалі за сьогоднішню розмову. Нагадую, що гостями школи були головний редактор видання «Ізбірком», викладач кафедри журналістики Одеської юракадемії Валерій Болган, а також доцент кафедри журналістики Одеської юракадемії Олег Пархітько. Дякую вам. І вам дякуємо. Дякуємо. Знайте, розумійте, думайте, аналізуйте, вмикайте критичне мислення і обирайте справжнє сьогодні, завтра і завжди. Перевіряйте інформацію, мені здається, це набагато простіше, ніж здається. І найголовніше, завжди пам'ятайте, що ваша думка цінна, ваші рішення важливі, ваші дії впливають на світ, в якому живете ви і ще 7 мільярдів особистостей. Це була школа медіаграмотності на «Репортері». Мене звати Василь Базавлук. До нових зустрічей!